Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Амігурумі з Гюнеш Оргю. Сьогодні вам пропоную зв'язати таку ось маленьку солоденьку мавпочку. Для цього нам треба плюшева пряжа. У мене сьогодні Воланс Банні Бейбі двох кольорів. Це те, що залишилось, були два повних моточка, це те, що залишилося після в'язання мавпочки. Темно-коричневий та світло-коричневий. В 100 грамах 120 метрів. Це 100% суперм'який полієстер. Також нам потрібно білі нитки та чорні для оформлення обличчя. Коричнева нитка для того, аби зшивати. Пришити потрібно буде мордочку, ушки і голову. Ручки, ніжки та хвостик в'язуються. Гачок номер 3,5, ножиці, портновські шпильки, булавки. Якщо у вас є спиці, ви можете взяти спиці. У мене це дві великі голки довгі, щоб голову тримати, коли пришивати. Маленька голка для пришивання, холофайбер та маркер. Бажаємо всім приємного в'язання. І не забувайте дарувати нам свої вподобайки, ділитися нашим відео з друзями. Нам буде дуже приємно. Давайте в'язати. Почнемо в'язати вушка. Одне вушко вже в мене є. Тепер зв'яжемо друге. З плюшевої пряжі я зазвичай роблю кільце амігурумі саме так. Якщо ви не вмієте робити кільце амігурумі, можете зробити дві повітряні петлі і в другу петлю від гачка прив'язати 6 ступчиків без накиду. Я роблю ось таким чином. В кільце амігурумі 6 ступчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, стягнути кілечко, другий рядочок, 6 прибавок, перша прибавка, зазвичай я використовую маркер, аби не згубити першу петлю ряду, друга прибавка, третя прибавка, четверта, п'ята, шоста. Третій ряд, один стовпчик без накиду, прибавка. Повторити 6 разів до кінця ряду. Один прибавка. Два прибавка. Три прибавка. Чотири прибавка. П'ять прибавка. Шість прибавка. Тепер четвертий, п'ятий ряд в'яжемо без змін, 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18. І ще один рядочок, 18 стовпчиків без накиду. Це п'ятий рядок. 1, 2, 16, 17, 18. Наступний рядочок, шостий. Один стовпчик без накиду, убавка. 1, убавка. 2, убавка. 3 убавка, 4
Убавка. 5. Убавка. 6. Убавка. Сьомий ряд, 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. З'єднувальний стовпчик. Кріпимо ниточку і відрізаємо. Так як я пришиваю напівбавовняною ниткою, то ось такі ушки в нас готові. Зараз в'яжемо ручку. Ручки в'яжуться одинаково, вони тільки пришиваються з різних боків. Одна ручка з цієї сторони, друга ручка з цієї сторони буде. Тут у нас буде пальчик. Починаємо з пряжі світлого кольору. Шість стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягнули кільце амігурумі, ниточку допоміжну прибрали. Слідуючий рядок, другий. Один стовпчик без накиду, прибавка. Один стовпчик, маркер поставимо, прибавка, другий стовпчик, прибавка, третій стовпчик, прибавка, третій, четвертий ряд. 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Цю ниточку можна трішки підрізати, аби вона не заважала нам. І ще один рядочок, 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В цьому рядочку ми зараз будемо робити пальчика. Робимо пишний стовпчик. 1, накид. Другий раз дістали, накид. Третій раз дістали. Пров'язали і закріпили. Це у нас буде перша петелька. І далі 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Ниточку обрізаємо. Беремо темно-коричневу. Цей стовпчик закінчуємо попереднього ряду цією ниточкою, щоб не було видно зміну кольору. І далі в'яжемо 9 стовпчиків без накиду. Один. Два, три, чотири,
5, 6, 7, 8. І тут я беру не під ці дужечки, а на один рядочок нижче. Ось таким чином. І тут не буде видно у нас переходу кольору. Зміна кольору буде менш замітна. Ось таким чином буде виглядати. Тепер нам потрібно зв'язати іще 12 рядочків по 9 стовпчиків без накиду. Тобто коричневою цією темно-коричневою пряжею буде в нас разом 13 рядочків. Я зараз ще один рядочок з вами зв'яжу. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На цьому етапі можна ручку набити, але будемо набивати лише низ ручки, щоб вона у нас була м'якенька і висіла красиво. Ось таким чином набили. Зараз у нас прив'язано 2 рядочки. Нам потрібно зв'язати ще 11 рядочків по 9 стовпчиків без накиду. Прив'язуйте самостійно, я до вас повертаюся. Зараз у мене прив'язано 12 рядочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Звідси порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 рядочків. Тепер 13-й. Останній рядочок, 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер, коли ми складаємо ручку, ось тут у мене вийшло правильно. Якщо у вас не вистачає петельок, то вам ще потрібно декілька петельок прив'язати, щоб стати якраз на рівні, щоб пальчик був з цієї сторони. І скласти пополам і прив'язати 4 стовпчика без накиду. 1, 2, 3 і 4. Обрізаємо ниточку, закріплюємо. Так, наші ручки готові. Ось так вони виглядають. Також їх в сторонку відкладемо поки що. Далі будемо в'язати ніжку. Починаємо з пряжі світлого кольору. В кільце амігурумі 8 стовпчиків без накиду. Так, закріпили ниточку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стягнули кільце амігурумі. Прибрали допоміжну ниточку. Наступний рядок, другий, 8 прибавок. Перша прибавка. Друга. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Третій рядочок.
Три стовпчики без накиду, прибавка. Перший, другий, третій, прибавка. Перший, другий, третій, прибавка. Перший, другий, третій, прибавка. Перший, другий, третій, прибавка. Четвертий рядочок, 20 стовпчиків без накиду. Відріжемо цю ниточку, щоб вона не заважала нам. Зараз в'яжемо без змін. 20 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Наступний рядок, п'ятий. 5 стовпчиків без накиду, 5 убавок і знову 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду. Тепер 5 убавок. Перша. Друга. Третя, четверта і п'ята. І 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Наступний ряд, шостий. 3 стовпчики без накиду, 4 убавки, 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, тепер 4 убавки, перша, друга, третя, четверта і 4 стовпчики. 1, 2, 3, і 4. Четвертий ми не дов'язуємо до кінця стовпчик, тому що ми зараз міняємо колір пряжі. Тепер ми дов'язали. Наступно нам потрібно зв'язати 14 рядів по 11 стовпчиків без накиду. Також, як і в ручці, спочатку я з вами декілька рядів пров'яжу, нам потрібно буде набити низ ніжки. Один, можна не вставляти. 2, ховайте сюди хвостики, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І знову зміна кольору. Не сюди вставляємо гачечок, не сюди, а на один рядочок нижче. Ось таким чином. Перший рядочок зв'язаний. В'яжемо другий рядочок, 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. На цьому етапі набиваємо. Ніжку також будемо набивати лише нижню частинку.
приплюснули її. Так. Далі нам потрібно зв'язати ще 12 рядів по 11 стовпчиків без накиду. Я видов'язую, я також дов'язую і повертаюсь до вас. Всього повинно бути 14 рядів по 11 стовпчиків без накиду разом з цими двома. Я вже на 14 рядочку прив'язала 7 петель, 8, 9. А тепер дивіться, нам потрібно, щоб ніжка була ось прямо так, от, щоб по центру вона закривалась. Тобто тут 9 і 10. Одну петлю я не дов'язала. Ви можете, а у вас може бути так, що вам потрібно або буде декілька петель прив'язати, або декілька не дов'язати. Дістаємо цю маркер і за обидві петельки закриваємо ніжку, прив'язуючи 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4 і 5. Ниточку відрізаємо. Так, ніжки також готові. Зараз в'яжемо хвостика темною пряжею, кільце амігурумі, 6 стовпчиків без накиду. Закріпили ниточку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягли кільце амігурумі. Далі нам потрібно зв'язати 10 рядків по 6 стовпчиків без накиду. Перший рядочок. 1. 2. 3. 4, 5, 6. Таким чином в'яжемо ще 9 рядочків. Прив'язуйте самостійно, я до вас повертаюся. 9 рядків по 6 стовпчиків без накиду. Всього повинно бути 10. Прив'язую з вами останній рядочок, 10. Тобто він 10 без змін, котрий. 2 петельки, 3, 4, 5, 6. Хвостика ми не набиваємо взагалі. Складаємо пополам і в'яжемо 2 стовпчики без накиду. І також відрізаємо ниточку. Хвостик готовий. Зараз в'яжемо мордочку. Перший рядок. 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З другої петлі від гачка в'яжемо прибавку. Потім 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. В останню петельку в'яжемо 3 стовпчики в одну петлю попереднього ряду. 1, 2, 3. По другій стороні наших повітряних петельок в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і прибавка. Другий рядочок. Починаємо. Прибавка. Ще
6 стовпчиків без накиду. Так, прибавка звідси почалася. Так. 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер 3 прибавки. Перша прибавка, друга прибавка, третя прибавка, 6 стовпчиків без накиду по цій стороні, 1, 2, 3, 4, 5, 6, останню петлю, прибавка. Третій рядочок. Починаємо з прибавки. Далі в'яжемо 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. Прибавка. І 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11. Тепер нам потрібно зв'язати ще 2 рядочки по 24 стовпчики без накиду, без змін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. І ще один рядочок із 24 петелюк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 і 24. Наша мордочка готова. Відрізаємо ниточку. Закріплюємо її. Ось так. І відкладаємо в сторонку. Починаємо в'язати голову. Голова у нас світло-коричнева. Починаємо з мордочки. Такий перший ряд в кільце амігурумі. 8 стовпчиків без накиду. Закріпляємо ниточку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стягнули кільце амігурумі. 8 прибавок. Це у нас другий рядок.
Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось звідси. Перша прибавка. Друга. Третя. Четверта. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. І восьма. Третій ряд. Один стовпчик без накиду. Прибавка. Повторити 8 разів. Один стовпчик. Прибавка. Другий стовпчик. Прибавка. Третій стовпчик. Прибавка. Четвертий стовпчик. Прибавка. П'ятий стовпчик. Прибавка. Шостий. Прибавка. Сьомий. Прибавка. Восьмий. Прибавка. Так. Цю ниточку можна відрізати, щоб вона не мішала. Наступний ряд, четвертий. Три стовпчика без накиду. Прибавка. Один. Тут вже повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, прибавка, 1, 2, 3, прибавка, 1, 2, 3, прибавка. Один, два, три, прибавка, один, два, три, прибавка, і останній раз, один, два, три, прибавка. Наступний ряд, п'ятий, чотири стовпчика без накиду, прибавка. Один. Два. Три. Чотири. Прибавка. Один, два, три, чотири, прибавка, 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 і останній раз, один, два, три, чотири, прибавка, і обрізаємо. Переходимо. Тут потрібно було зробити неповну.
переходимо на темну пряжу. І в'яжемо 5 стовпчиків без накиду, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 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 прибавка. 1, 2, 3, 4, 5. І тут ми в'яжемо прибавку. Одну під першу дужечку петельку, другу знизу, на один рядочок нижче. І ось таким чином воно буде. Ну, тут буде мордочка в нас, тому видно сильно не буде. Далі нам потрібно зв'язати 5 рядочків по 42 стовпчика без накиду. Тобто без змін. Я зараз почну з вами в'язати, а ви закінчите самостійно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І таким чином ми в'яжемо 5 рядочків по 42 стовпчика без накиду. Дов'язуйте самостійно, я до вас повернусь. Я дов'язую 5 рядочок по 42 стовпчика без накиду. Тут залишилось 5 петелек. Так. Тепер на цьому етапі нам потрібно пришити мордочку, ставити оченята. Мордочку нам потрібно пришивати між кільцем амігурумі та сьомим рядом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Тобто це десь ось так ось. Тут зараз подивимося, як вийде. Може трошечки вище. Я мабуть, пришию, щоб якраз була ось по цій, по зміні кольору. Тепер треба ще його якось взяти голочку. Почнемо пришивати знизу. Ось так. Хвостик залишаємо. Зараз будемо пробувати. Головне, щоб була пришита рівненько. Руки поїхали вниз з-під камери. Дивимося, чи рівненько вона йде. Вроді як рівненько. Тут портновськими булавками не дуже буде добре пристібнути. Я пробувала на одній з мавпочок, от якраз на тій, які з'їхала. Прикріпила і в ітогі все поїхало. Тому не хочу їх брати. Краще так, потихеньку і пришию. Дивимось, ніби рівненько. Так, зараз спробуємо набити її трішки. Я буду тримати форму. Мабуть, краще буде видно. Так, дивимось. Дивимось, рівненько, ніби рівненько.
Зараз спробуємо. Під камерою пришивати не дуже виходить просто. Але ж виходу іншого немає. Вам же треба дивитися. Маю надію, що рівненько пришилося. Подивимось. Нібито так. Так, все. Ниточку сюди витягуємо, перевіряємо. Рівненько. Ніби рівненько. Добре. З цієї сторони між собою стягуємо ниточки і зав'язуємо декілька разочків, аби вони не розпуталися і не вилізли. 3-4 вузлики зав'яжіть, щоб уже не держалась кріпенько. Далі нам потрібно вставити оченята. Оченята десь на відстані 8 стовпчиків без накиду. Давайте зараз приміряємо. Тут ви можете вже на своє бачення, як ви захочете, так ви вставите. От я ставлю між другим і третім рядочком, і тут також між другим і третім рядочком. О, мені здається, така мордашечка буде дуже симпатична. Тобто, дивіться, у нас іде кільце амігурумі, оце ось перший ряд, оце другий ряд. І ми вставляємо прямо біля самісінької мордочки між другим і третім рядом. І тут точно так же, прямо біля самісінької мордочки між другим і третім рядом. Тепер закриваємо оченята. І другий. Тепер вогником підпалюємо, розтоплюємо ніжку і ось таким чином її кріпимо. І другу також робимо. Зараз спочатку закрити потрібно добре. Мішати. Ось так це з зворотнього боку виглядає. Ось так це виглядає з лиця. Ну що? Це зробили. Продовжуємо в'язати голову. Далі в нас підуть убавки. 5 стовпчиків без накиду, убавка, це в нас 12 рядочок. Перший, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, убавка. І ще 5 разочків повторити. 2, 3, 4, 5. Убавка. 1, 2, 3, 4, 5. Убавка. 1, 2, 3, 4, 5. Убавка. 1,
два, три, чотири, п'ять. Бабка. Один, два, три, чотири, п'ять. І бабка. Так, наступний ряд, тринадцятий. Чотири стовпчики без накиду у бабка. Один. Два, три, чотири, убавка, один, два, три, чотири, убавка, один, зіскочила, неправильно, один, два, три, чотири, убавка, один, два, три, ай, три, чотири, бабка. Я ж йду до кінця ряду. Так, останні чотири і бабка. Наступний ряд, чотирнадцятий. Три стовпчики без накиду, бабка. Один. Два. Три. Бабка. Один, два, три, убавка, один, два, три, убавка, один, два, три, убавка, один, два, три, убавка. І останній раз. Один, два, три. Бабка. Наступний ряд, п'ятнадцятий. Два стовпчики без накиду, бабка. Один. Два. Бабка. Один. Два. Бабка. Один, два, бабка, один, два, бабка, один, два, бабка, один, два і бабка. На цьому етапі я пропоную набити голову. Коли я набиваю, я ніби зсередини по бокам холофайбер розпихую. Потім знову додаю всередину. І знову трошечки розпихую. Наташечка, повернімо кавуху. Так. На цьому етапі досить. Потім, якщо потрібно буде, то добавимо. Так, наступний рядочок. 16-й. Один стовпчик без накиду. Бабка. Один. Бабка. Тут довіше я зазвичай в'яжу, щоб ніде нічого, ніяких просвітлів не було. Один. Убавка. Це вже два убавка, так? Тепер третій стовпчик. Убавка. Четвертий. Убавка.
п'ятий. Убавка. Дивіться, щоб холофайбер тут не виглядував у нас так, як у мене вийшлось. І останній стовпчик. І убавка. Останній рядочок, 17-й, 6 убавок. Перше. Друга. Третя. Четверта. П'ята. І шоста. Так, ниточку відрізаємо чуть-чуть довшу. Дістаємо. Спробували його, пом'яшкурили трішечки. Так, щоб холофайбр у нас розподілився скрізь. І потім закриваємо наш оцюсь останній рядочок. Щоб тут було все рівненько. За передні петельки дістаю ниточку і провожу ниточку скрізь усі ці петельки. Так. Ось таким чином. Тепер, хто як робить, я взагалі роблю ось так. Спочатку я роблю тут таку петельку, щоб вона держалась кріпенько. Де в нас низ голови буде? Ось тут. Потім достаю сюди. Поправити руками все добре. І так як ми сюди будемо пришивати тулуб, то ми можемо тут ось закріпити його ось таким чином. Відрізати і заховати всередину. Тут у нас буде шия, і воно все закриється, ніде нічого в нас не з'явиться. Так, голова в нас також готова. Залишився тулуб. Так, зараз в'яжемо тіло мавпочки. Перший рядочок в кільце амігурумі, 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стягуємо. Другий рядочок, 8 прибавок. Один. Прибавочка, перша прибавка. Так, друга прибавка. Третя. Четверта. П'ята. Шоста, сьома, восьма. Третій рядочок, один стовпчик без накиду, прибавка до кінця ряду. Один. Прибавка. Два. Прибавка. Три. Прибавка. Чотири. Прибавка. П'ять.
5, прибавка 6, прибавка 7, прибавка і 8, прибавка. Четвертий рядочок, 3 стовпчики без накиду, прибавка до кінця ряду. Перший стовпчик, другий, третій, прибавка. Перший, другий, третій, прибавка. Перший, другий, третій, прибавка. Перший, другий, третій, прибавка. Перший, другий, третій, прибавка. І останній раз, перший, другий, третій і прибавка. Наступний ряд, п'ятий, 4 стовпчики без накиду, прибавка. 1, 2, 3, 4, прибавка. Таким чином в'яжете до кінця ряду. 4 стовпчики без накиду, прибавка. Останній раз. 1, 2, 3, 4 і прибавка. В слідущому рядочку, в шостому, будемо в'язувати хвостика. Прикладаємо хвостика ось таким чином. Беремо першу петельку. В'яжемо дві петлі разом з хвостиком. Далі, в цьому рядочку взагалі, в нас потрібно в'язати 5 стовпчиків без накиду, прибавка. Тобто, дивіться, 2 стовпчика вже ми зв'язали разом з хвостиком. Тепер нам ще потрібно 3 стовпчика зв'язати. 1, 2, 3 і прибавка. Далі, до кінця ряду, 5 стовпчиків без накиду, прибавка. 3, 4, 5, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. І останній разок. 1, 2, 3, 4, 5 і прибавка. Ми закінчили шостий ряд. Сьомий ряд ми будемо в'язувати ніжки. Тобто спочатку нам потрібно прив'язати 8 стовпчиків без накиду. В'яжемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Беремо ніжку, прикладаємо її. Дивіться, хвостик ззаді, но ніжка дивиться вперед. Не сплутайте. Тут 5 стовпчиків без накиду, ніжка разом з туловищем.
один. Два. Три. Чотири. Тут ми з краєчку, я завжди беру ніжку. І п'ять. Вісім, п'ять. Далі в'яжемо 16 стовпчиків без накиду по животику. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, 13, 14, 15, 16. І прив'язуємо другу ніжку. 5 стовпчиків разом з ніжкою. 1, 2, 3, 4 і 5. І залишилось 8 стовпчиків. Прив'язуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось на цьому етапі вона виглядає ось так. Далі нам потрібно зв'язати ще два рядочка по 42 стовпчики без накиду. Починаємо разом. 1, 2, 3, 4. І так в'яжемо по колу. Два рядочки по 42 стовпчики без накиду. Це в нас 8 та 9 ряд. Я закінчила 8 та 9 рядочок по 42 стовпчики без накиду. Тепер нам потрібно щось зробити з цими ниточками, щоб вони не вилізли. Так, сильно їх не стягуємо. Просто зав'язати на вузлика. І ці також можна зав'язати на вузлика. Сильно не затягуйте. Так, і тут ще одна є. Тут. Це що в нас? Ніжка. Так. Ніжка сюди достане. Якщо не дістає, підтягніть гарно. Можете просто підпалити вогнем і приліпити до... Так, дивіться, нічого не видно тут. І тут вони будуть триматися. Наступний ряд, 10-й. Зараз будемо робити животика. В'яжемо 16 стовпчиків без накиду. Потім 6 убавок і ще 14 стовпчиків. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16. Тепер подивіться, нам потрібно зробити 6 убавок, але ж вони повинні бути посередині животика. Може, вам потрібно буде зв'язати більше або менше. Дивимось. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, якраз по центру і будуть. В'яжемо 6 убавок. 1, 2,
3, 4, 5, 6. І ще залишилось у нас 14 стовпчиків без накиду. Прив'язуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і 14. Так, ось такий у нас животик вже вимальовується. Наступний ряд 11, 36 стовпчиків без накиду. В'яжемо в кожен стовпчик без змін. Щось у мене заплуталася ниточка трішки. Починаємо в'язати. 1, 2, 3, 4. В'яжемо стовпчики без накиду до кінця ряду. І я повертаюсь до вас. Я закінчила в'язати 11 ряд, 36 стовпчиків без накиду. 12 ряд, 4 стовпчика без накиду, убавка. Повторюємо 6 разів до кінця ряду. 1, 2, 3, 4, убавка. Продовжуйте до кінця, я до вас повертаюся. Закінчуємо 12 ряд, остання убавка. 13 ряд і 14 по 30 стовпчиків без накиду. Тобто 2 ряди без змін. Дов'язуєте самостійно, я дов'язую і до вас повертаюся. В кожному рядочку із двох по 30 стовпчиків без накиду. Закінчуємо 14 ряд. Наступний ряд 15, 3 стовпчика без накиду, убавка. Перший стовпчик, другий, третій, убавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Закінчили 15 ряд. В 16 рядочку будемо в'язувати ручки. 6 стовпчиків без накиду по спині в'яжемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі прикладаємо ручку сюди. Дивіться, щоб пальчик дивився вперед. Хвостик ззаді, пальчик дивиться вперед. І разом з ручкою 4 стовпчики без накиду. Один, два, три і чотири. Далі по животику в'яжемо 8 стовпчиків без накиду. Один, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так. Далі в'язуємо слідучу ручку. Пальчик дивиться вперед. Хвостик ззаді, пальчик дивиться вперед. Будьте обережні з цим. Уважні, точніше. І тут також в'яжемо 4 стовпчики без накиду разом з туловищем. Ручка і туловище. 1, 2, 3 і 4. І далі по спинці залишилось 2 стовпчики без накиду. Прив'язали їх. На цьому етапі
можна набити. Увагу приділіть животику, аби він був таким випуклим у неї. Чи хватить мені наповнювача? Думаю, вискочив. Так, трішки. Так. Не виходить так. Ладно. Пом'яшкуріть його добре. Ось так, щоб холофайбер кругом розподілився, як треба. Ось така вона в нас виходить. Так, наступний ряд. 17-й. Тут ми в'яжемо 2 стовпчики без накиду убавка. Повторити 6 разів до кінця ряду. 1, 2, убавка. 1. Вже не буду виключатись. Тут рядочок не довгий, тому дов'яжемо з вами разом. Убавка. 1, 2, убавка, 1, 2, убавка, 1, 2. Приходиться мавпочку балериною робити, на шпагат садити. І останній раз. 1, 2, убавка. І залишився останній рядочок, 18-й, в якому ми зв'яжемо 18 стовпчиків без накиду. Починаємо в'язати. Перший стовпчик, другий, третій. Так, дов'язуємо до кінця, бо дуже біля камери вона величенька вже і не дуже мені зручно її в'язати. Дов'язуємо до кінця 18 стовпчиків без накиду. Я дов'язала до кінця, ниточку відрізаємо, кріпимо її. І ховаємо всередину. Так, у нас залишилось тепер лише зібрати нашу мавпочку. Ось такий низ животик. Він повинен виділятися. Так, ну що, зараз будемо пришивати вушки. Вушки. Зараз, секундочку. Все ж таки, тут мені знадобляться шпильки. Зараз спробуємо їх прикласти. Тут ви можете на свій розсуд, на свій смак ушки пришивати, як вам більше подобається. Зараз подивлюсь, де вони краще будуть виглядати. Мабуть, трошки нижче треба було. Зараз я пришию, почну, прикріплю і скажу, між якими рядочками вони в нас будуть стояти. Так, отут вони будуть краще дивитись. Тоді, значить, от все потрібно трішечки вниз. Так, десь ось так. Так, і ось так. Ні, це дуже чуть-чуть вище.
Ось так. Так. Так, який це в нас ряд? Щас я вам скажу. Один. Оце у нас кільце амігурумі. Считаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Десь дев'ятий, десятий, одинадцятий. Десь на дев'ятому, десятому, одинадцятому рядочках. Зараз спробуємо. Ниточку вводимо знизу, там, де будемо пришивати ту, тіло мавпочки. І ось таким чином почнемо пришивати. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Десь отак. Тримайся, не падай. Так. Давайте ще раз подивимось. О, так, добре. Тепер беремо ось так. І притримуючи ушко назад, пришиваємо його спереді. Так. Ось одне ушко в нас пришите. Тепер йдемо до другого. Дивимося, щоб вони були симетричні. Я однією ниточкою пришиваю зразу обоє ушок. Але ж тут потрібно бути дуже пильними, аби ушко нікуди друге не поїхало, щоб його пришити саме так, як ми пришивали перше. Так. Тобто це ось. Так, ще раз подивимось. Рівненько. Так, рівненько. Ці можна шпилечки вже забрати. Так, кладемо вушко назад. І трішки ось за цю було пришито. Тобто потрібно пришивати ось тут. Так. Так. Ось і ушки пришиті. Виводимо голочку туди, куди ми вводили, в ту ж точку. Ще раз перевіримо. Симетрично? Все симетрично, все добре. Зав'язуємо на вузлика ниточки. Обрізаємо і намагаємося заховати. Заховали. Так,
Тепер я пропоную пришити голову до тулуба. Але мені потрібно віддалити відео. Так, знайшла я ось такі дві великі голки. Ви можете, якщо у вас є спиці, спицями, і свої спиці після землетрусу, не знаю, де вони. Вроді спасались десь, але зараз тут не знайду їх. Тому знайшла голочки. Тепер нам потрібно мавпочки голову прикласти так, щоб вона була рівненько стояла. Потім беремо голочку чи спицю, в кого що є. І таким чином намагаємося закріпити. Ось так. Ось так. Беремо знову коричневу ниточку. Я пришиваю голову не плюшевою зазвичай, а напівбавовною. Так вона тримається краще. Десь була голочка для зшивання інша, але ж її не було. Так, добре, не важно тоді. Будемо пришивати цією. Починаємо зі спини. Вводимо голочку десь тут. І починаємо пришивати. Зараз мої руки будуть вам трішки мішати, мабуть, але виходу іншого нема. Далі голову захватуємо. Знову захватуємо петельку на тілові. І знову захватуємо голову. І таким чином йдемо по колу. Петельку знизу, петельку зверху. Можна пройтись таким чином декілька разів, аби голова кріпше держалася. Якби хто побачив, як я тут сижу зараз перед камерою, точніше, камера переді мною, як я намагаюся заглянути, куди ввести ниточку та голочку. Так. Зараз достану цю голочку першу. Рівненько виходить, ніби рівненько, а її укололась. Були б спиці, було б краще, ну нічого, ми справимося. Легких доріг не шукаємо. Так, ми підтягнемо, все заховається. Я ще не підтягувала, я ще тільки намагаюся прошити, а потім ще підтягну його. Так, давайте цю голочку заберемо. Так, зараз ми підтягнемо. Не порвіть ниточку, як будете підтягувати. І подивимося, чи рівненько воно все в нас стоїть. Так, тільки тут трішечки холофайбер зацепився. І зараз його обережно відріжемо, цей кусочок. Так, все кріпенько, все рівненько. Продовжуємо далі. Пройду я ще один разочок по колу, щоб воно... О, бачите, оце цей хвостик, який був, він у мене сюди і виліз. Його потрібно назад запихнути зараз. Ось таким чином.
Він так не вилізе, я його голкою витягла просто. Я вже пішла по другому колу пришивати. Тут уже я підтягую ниточку. Ой, пробачте, чуть не завалила камеру. Та що ж таке? Знову обережно, щоб не витягнути ниточку. Ось так. Два рядочки пройшли. Ну, по суті, вже й досить. Вже голова кріпенько держиться. Кріпенько. Вже нічого з ней не станеться. Зараз я її... Виводимо ниточку туди, куди ми заводили голочку. Так. Обрізати, підтягнути ще разочок і зав'язати декілька вузликів. Знову відрізаємо і оці маленькі хвостики, головне заховати. Ось таким чином. Так, все. Дивіться, вона майже готова. Тепер нам потрібно вишити білки на очах. Де наша голочка? Беремо білу напівбавовняну ниточку. У мене це Yarnart джинс, ви можете взяти будь-яка, яка у вас є. І вишиваємо білочки глаз. Я десь сюди заводжу, сюди вивожу. Так, десь ось сюди. Тепер дивіться, з цієї сторони точно так же, мабуть, не виходить. Бачите, вона проходить мимо. Тому ми виводимо десь в якоїсь точці просто голочку. Тут ми підтягуємо, повертаємося знову в цю точку, куди ми вивели. І щоб зробити однакові очі впритул до нашого, ось так, і ось сюди. Виводимо наверх. Ні, не вийшло. Повернемо. Вона дуже далеко вийшла від ока, бачите? Тому нам її потрібно повернути назад. Таке інколи бува. І в цьому нічого страшного нема. Тут саме головне до самого ока голочку втикнути. Зараз спробуємо ще раз. Тут красиво вийшло, так?
А чого в нас тут так красиво не виходить? Ну, признавайся, мавпочка, що в тебе тут не так? Давай тоді ми зверху спробуємо. Зараз зверху спробуємо. По ідеї повинно вийти так, як нам треба. Так, оце сюди. Так. О, тепер вийде так, як нам треба. Це сюди. Знову ниточку виводимо десь. О, вийшло. Все вийшло тепер. Так, і звідси знову ось сюди, куди ми вводили голочку на самому початку. Ось така мордашечка вийшла. Тепер зав'язуємо вузлики. Головне, зараз сильно не затягуйте вузлики, щоб ваші білочки очей не пішли під око, тому що таке часто також буває, тоді приходиться перероблювати все це. Відрізаємо хвостик і обережно оцей хвостик забираємо всередину. Так, білочки очей на місці. Беремо чорну ниточку. Де наша голочка? Ось вона. Чорною ниточкою ми зараз вишиємо носика і віер. Можна навіть... Так, почнемо з вії. Також зверху ввела ниточку. Трошки подалі від початку білочка. І ось так ось сюди. Також з цієї сторони. І ось сюди. Можна бровки також вишити. Я, мабуть, на тих мавпочках і не вишивала бровенята. Але ж вони потрібні. Так. Ось сюди. І де в нас тут буде? Тут. Десь тут. Ось так. І ось сюди. Тепер вишиваємо мавпочці ротика. Ротика і носика. Десь по центру потрібно вивести. Добре, ми зараз виведемо, де вийде, а потім підправимо. Головне, щоб не затягнути ні брови, ні вії. Так. Тепер шукаємо, де центр. Десь ось сюди нам потрібно вивести голочку. Ось так. Так, правильно. Тепер вводимо до одного ока. Під оцю ниточку проводимо. І ось сюди. І виводимо голочку в голову. Де на самому початку починали. Ось. Таке мавпинятко в нас вийшло. Зав'язуємо вузлики декілька разів. І ховаємо хвостика. Дивіться, яка вона гарненька вийшла, так? Її можна прикрасити за бажання, можна зв'язати якусь одежку, ще щось, бантик чи шапочку. У мене вона хай залишиться такою.
тому що я зв'язала першу, одразу прийшло друге замовлення, і це вже третя моя мавпочка. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що в'язали зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Робіть репости, діліться зі своїми друзями. Мені дуже приємно буде. Всім гарного дня!